Мої вітання, ви дивитесь телеканал АТВ. Сьогодні ми будемо відверто говорити з сумським міським головою Олександром Лисенком. Вітаю вас, пане Олександре, в нашій студії. Доброго дня, шановні сумчани. Тож, тема розмови «100 днів за кермом». Чи виправдила взагалі ваші сподівання ваша команда, команда, на яку покладали надію і підтримку? Чому починаю з цього питання? Бо вчора на сесії дуже гостро воно прозвучало. Ви знаєте, я хочу сказати, що команда на сьогодні працює, і вона працює згідно того плану, який є. Дехто недопрацьовує, дехто не встигає за нашим темпом. Сьогодні можу сказати так, що ситуація контрольована мною. Те, що відбулося на виконкомі, кожен мав свою думку, і економічне обґрунтування взялося все ж таки вгору, але сьогодні після такої суворої наради, яка відбулася після виконкому, всі зрозуміли, що більше такого не повинно відбуватися, коли міський голова каже, що рішення, я не хочу сказати, що воно не досить економічно обґрунтовано, але не досить вивчено, то треба або відкладати, або приймати таке рішення, як міський голова. Міський голова був проти підвищення тарифу, і всі члени виконкому повинні також прислуховуватися. І в подальшому, я думаю, це так і буде. Тобто команда залишається на місці, буде працювати? Команда залишається на місці, як кажуть, не хочу казати останнє китайське предупреждення, але все ж таки команда згуртована, нормальна, люди розуміють, що треба робити. Це прикра помилка, і просто не то, що помилка, а просто люди, економісти, розуміють, яка ситуація економічна, і все ж таки вважали, для того, зробили таке рішення, підтримати таке рішення, тому що все ж таки не хотіли, щоб не стало транспорту в місті Суми, і щоб люди не прийшли в той колапс, коли у нас були часи, коли не було транспорту, і це негативно відзначалося на потребах людей. Ну, отже, 100 днів. Олександр Миколаївич, які, на ваш погляд, найважливіші зміни сталися в Сумах за цей час? На ваш погляд. Я хочу сказати, що можна сьогодні казати покроково, що ми зробили, по конкретних об'єктах, що ми зробили. Але найголовніше, я хочу сказати, що не все вдалося. Це дійсно ще не все вдалося. За 100 днів не вдалося якби зруйнувати ще поки що ту систему. Але найголовніше, сьогодні можу сказати, що виконані сьогодні нами і збережені ті постулати, ті норми, ті наші та мета, з якою ми йшли і з якою ми зараз йдемо, і що ми потрібні, що нам потрібно виконувати. Я хочу сказати, що сьогодні можу 100% сказати, що ніхто з нашої команди не вкрав ні копійки з місцевого бюджету. Я хочу сказати, що ми сьогодні забезпечили порядок, мир та спокій в нашому місті. Я хочу сказати, що сьогодні ми забезпечили життєдіяльність в нашому місті. І також я хочу сказати, що оті відносини влада-громада сьогодні нами приведені в той порядок роботи, який потрібен бути в нормальній європейській цивілізованій державі. Що стосується конкретики, то я хочу сказати, що якщо казати про відкриття на День міста амбулаторії на вулиці Доватора, тобто міні-лікарня на цілому мікрорайоні. По ремонту доріг, які сьогодні мешканці бачать, що сьогодні ми не тільки автомобільні дороги будуємо, а ми будуємо сьогодні внутріквартальні дороги. Те, що ми сьогодні приділяємо більше уваги спорту, ми сьогодні розбудовуємо стадіон «Авангард», робимо там ремонти. Те, що ми працюємо над такими програмами, як прозорість – це висвітлення діяльності Ради на всіх сайтах комунальних підприємств. До речі, ви називали це питанням номер один під час своєї передвиборчої програми. Так, це питання номер один, воно і залишається питанням номер один. Я хочу сказати, що сьогодні, якщо мене хтось буде звинувачувати в тому, що не у всіх комунальних підприємств ще є сайти, я з цим погоджусь. Але на більшості сьогодні, і ми хочемо, щоб громада нашого міста бачила, як працює комунальне підприємство. На водоканалі є, на Суможитлі є. Зараз працюємо над тим, щоб був в інфосервісі, в шляхрембуді, щоб громада знала, поскільки хто що закуповує і куди використовує кошти громади. І також ми змінили пріоритети не тільки в цих напрямках господарських, а також і розподілі бюджетних коштів. Сьогодні ми кажемо про те, що треба більш коштів направляти на освіту, на благоустрій і на медицину.
Це основні сьогодні напрямки. Чого, наприклад, не встигли зробити в питаннях вірного розподілу коштів, бюджетних коштів, я маю на увазі? Що б хотілося зробити за цей період, але не встигли за якихось об'єктивних чи суб'єктивних причин? Я сьогодні вважаю, є тільки суб'єктивні причини. Це чиясь бездіяльність, чиясь нефаховість. Тому що сьогодні я, як міський голова, роблю все можливе, щоб кошти в місті були, щоб проходили державне казначейство, наші кошти проходили. За останній там місяць, якщо раз 5 на місяць я буваю в Києві, довожу до відома наші програми, що ми робимо, яка наша мета. І коли люди в Києві також бачать, що ми робимо і нашу ініціативу, вони кажуть, що цим треба допомагати там, комусь менше, комусь більше, нам чомусь більше. Да? Це дуже приємно. Ну, от. А те, що стосується, що ми щось не встигаємо, це із-за тих, хто сьогодні тормозить весь процес нашої праці. Тому що я завжди кажу, шановні, мене обрали на 1,5 року, залишилося ще рік. Я за 1,5 року повинен зробити те, що дехто за 5 років не міг зробити. І тим паче, що таку довіру, як отримав я не маю просто, не то, що там не використовувати, не виконати ті зобов'язання, які мені дали люди. Тому... Ну, є щось, тому те, що є багато звільнень сьогодні, і мені закидають те, що я звільняю професіоналів. Розумієте, я професіоналів не звільняю. Я звільняю людей, які сьогодні тормозять процес і не дають їх працювати, які сьогодні не використовують ті кошти, які є. Угу. Знаєте, до речі, ліжка, які я казав, що треба в дитячій лікарні поміняти ліжка, це ще рік тому було. Позавчора тільки мені дали квитанції для того, щоб цю проплату пропустити. Тільки неділю назад завезли останню кількість ліжок в дитячу лікарню. І це, як немає особистого контролю, механізм зупиняється. Тільки треба особисто контролювати. А це так не повинно бути. Повинна бути система. Це ж знову таки робота команди. Робота команди. І коли хтось, це там не наша команда. Угу. Там, де сьогодні є, залишаються ті люди, які не з нашої команди, яких ми сьогодні запрошуємо в нашу команду, бо це команда не минулого, а команда майбутнього. Заходьте в команду майбутнього. Працюйте вже більш швидше. Хай ви зробите якусь помилку, але швидше працюйте. Ті помилки, вони завтра не такі будуть важливі, ніж ті, які ви зробите добрі справи швидше. Ну, добре, Олександр Миколаївич, взагалі, давайте ми перейдемо, мабуть, до топ-теми, до питання номер один, що сьогодні не лише в нас обговорюється у всій Україні, у всьому світі, мабуть, да? Бойові дії на сході України. Як сьогодні міська влада допомагає тим, хто знаходиться там, і сім'ям тих, хто загинув. На жаль, маємо втрати не лише Суми, і Сумщина взагалі має значні втрати людей. Ви знаєте, немає нічого важливішого, чим життя людини. І сьогодні, коли ми кажемо про проблеми, які існують в нашому місті, і проблеми, які існують на фронті, то я вам скажу так, що ті проблеми, які існують на фронті, ми вирішуємо в першу чергу, і ми допомагаємо сьогодні тим хлопцям, які сьогодні боронять нашу державу. Тому за моєю ініціативою сьогодні було такі прийняті 2 кардинальні рішення. Це створення координаційного центру, щоб координувати допомогу. Багато волонтерів, багато громадських організацій, багато людей, хто хоче допомогти. Але не було цього зв'язку. Сьогодні він є, перший поверх, четвертий кабінет, можна звертатися, або приймальня мого помічника Салатника Семена Павловича, або моя особиста приймальня. Там ведеться робота, всі бронежилети, всю допомогу, яка цінна, ми зберігаємо в своїх приймальнях. От, а те, що на складах, зберігаємо продукти і все інше. І 2 рази на тиждень. Сьогодні от прийшла машина військове таксі, сьогодні також ми військове таксі запропонували сьогодні нашим хлопцям, які прибувають сьогодні згідно наказу міністра оборони, Генерального штабу про ротацію, вони отримали по 5 суток відпустки, щоб їм було не так складно і не так довго їхати сутки туди, сутки обратно. Ми за 6-7 часів доставляємо хлопців сюди. І сьогодні вже це не тільки там 15-й наш батальйон, а сьогодні вже і 27-й реактивний полк нашими послугами користується. І також оце ми починаємо таке робити. Координувати, допомагати військовим таксі,
все необхідне закуповуємо сьогодні. На останній сесії тільки 1 000 000 гривень було виділено, це із них 500 тисяч, 483 тисячі – це депутатських коштів, депутати кожен свої кошти дав на придбання бронежилетів, форми, пального, продуктів і всього, що потрібно сьогодні нашим хлопцям. І також ми сьогодні створили, я також розпорядження вже підписав розпорядження про створення Ради з питань організації системи оборони на території міста Суми. Також сьогодні є, ми сьогодні будемо готуватися оборонити нашу рідну землю і на Сумщині також. Олександр Миколаївич, а де гарантія, чи є взагалі та гарантія, що та адресна допомога, яку збирає сьогодні координаційний центр, що координуєте, що вона дійде адресно саме до наших хлопців? Ну, ви знаєте, сьогодні ми... Тому що можна, знаєте, так от збирати загалом десь так, а куди воно йде? Я сьогодні з командирами зізвонювався не один раз сьогодні, з військкоматом зізвонююсь. Наприклад, бронежилети, вони йдуть чітко по системі закупівля міською радою, передача військкомату. Угу. Військкомат під розписку, все згідно їхнього статуту, їхньої діяльності, вони направляють військові підрозділи. А гуманітарна допомога – це вже особисті відносини, особисто дзвінок, коли машина виїхала із Сум, дзвінок, коли машина приїхала, дзвінок, як розгрузилася, тому що якщо ми їдемо в Луганську область, тоді ми звідти їдемо в Дебальцево, з Дебальцево можемо поїхати на Дніпропетровськ. От вчора у нас була машина, це Кривий Ріг, там де наші 10 хлопців в танковій бригаді. Сьогодні вночі поїхали на Дніпропетровськ, приїжджають сьогодні вночі з Дніпропетровська, їдуть зразу на Дебальцево. Я кажу, не кажу ті міста, де вони 100% стоять, але райони вказують, бо це вони можна казати. І тоді сьогодні також КАМАЗ їде на Луганську область. Обласна влада пожертвувала особисті авто службові. Як на рахунок? Міська влада пожертвувала перша. Міська влада сьогодні, і я хочу, щоб громада міста це знала, що ми 3 автобуси. Якщо ви знаєте, це Богдани, такого червоного кольору, який сьогодні не вистачає у нас на вивезення мешканців з Парижської комуни, з Басів. Але щоб мешканці знали, що 3 автобуси наші знаходяться сьогодні в зоні АТО в нашому 15-му батальйоні, для того, щоб могли пересуватися там наші хлопці. Це перше. Також ми дали 5 вантажних автомобілів. І також ми зараз, от ми вже майже знайшли, підремонтують причеп для КАМАЗу. Також будемо давати, вже це вже 39-му полку нашому військовому. Ну, тобто і допомагаємо сьогодні всім. Максимально, що можна, те робити, я так зрозуміла. Олександр Миколаївич, взагалі от питання бойових дій, да, зрозуміло, що дуже багато зараз біженців зі Сходу по всій Україні. У нас на Сумщині ми навіть 1 вересня бачили, скільки дітей пішло до наших сумських шкіл, так, до дитячих садочків. Чи реально вирішити от питання з розселенням і працевлаштуванням біженців? І наскільки їх багато? Хтось знає остаточну цифру на сьогоднішній день? Звісно, ми всі цифри ми знаємо, ми моніторимо ситуацію на кожен день. Перше число, я можу вам сказати, от на перше число у нас 1958 осіб, які, ну, майже 2000, які звернулися за працевлаштуванням, за розміщенням. Це дорослих людей. Це дорослих, так. Да. От, я хочу сказати, що сьогодні у нас 1 вересня пішло 340 дітей пішло у нас в навчальні заклади. Так. З них 26 дітей – це першокласники. 19 зараз проходячи медичну комісію і також от підуть вже на днях, також підуть в перший клас. Ну, 2000 – це достатньо багато. Як розселити, як забезпечити роботою людей? Ви знаєте, допомагають перше, наша соціальна служба, я дуже їм дякую, це раз. Курує цей напрямок мій заступник Пак Степан Яковлевич, будь ласка, до нього звертайтеся. Допомагають волонтери, допомагає громада. Допомагають громадські організації. За рахунок цих всіх структур і спільних оцих зусиль і напрямків роботи ми сьогодні забезпечуємо те, що сьогодні всі люди розміщені. Багато людей сьогодні приїжджають до родичів. Є така певна більшість, може, ну не більшість, але почти половина. Ну, тобто на вулиці нікого немає? Ні, нікого немає. Ми, якщо хтось приїхав і там день-два якась затримка, то ми отримуємо інформацію. Я всіх запевняю, що звертайтеся, ми ці проблеми всі вирішимо. От. Я хочу сказати, що сьогодні є люди, які повертаються вже.
люди, які повертаються, це і Артемівськ, це і Константинівка, це і Краматорськ, це і Слов'янськ. Є люди, які повертаються сьогодні в домівки, вони отримують вже інформацію від тих, хто повернувся, що можна повертати, тому повертаються. А хто залишається тут? Багато людей, які кажуть, що вони залишаться тут жити. От ми, до речі, раді цьому, бо Сумщина завжди була гостинна земля. Рейтинг нашого дуже міста. Приємно, але їм нравиться. Їм дуже подобається наша земля, наші люди, наша природа, наше місто. І вони кажуть, ну, приймайте. Ми тільки за. Олександр Миколаївич, ну все ж таки, робота міського голови – це в першу чергу господарчі питання. Дороги, ліфти, сміття, да, план доріг, так, собою транспорт. Постійно. З чого починати будемо, якщо так детально? Давайте з доріг. Ну так, внутрішньоквартальні, внутрішньобудинкові дороги – це, мабуть, те болюче питання, яке майже здавалося складно зрушити з місця. Що вдалося? Ви вже говорили сьогодні, що почали робити ремонти. Де, скільки, які ще плани? Ну, я можу казати конкретно, що сьогодні ми йдемо з чотирьох напрямків. Це вулиця Прокоф'єва, там, де ми почали, це 36-й, 44-й ці будинки, 31-й, 25-й, 30-й – це те, що робиться. До речі, там вже 25-й будинок, двір, ну, там дуже великий двір, і ми там вже експеримент, можна дуже поїхати, подивитися, на перші кроки є плітка. Тобто ми пліткою закладаємо там, подивимося, як буде. Я думаю, що буде дуже позитивно, в наступному році зробимо набагато більше. От, Прокоф'єва, ми майже всю Прокоф'єва вже пройшли. Вулиця Ковпака, Курський проспект, з того напрямку почали. Це будинки 71, 73, 74, 77, 91. Прокоф'єва 36, 31, 29, 30, 25, там де плітка, з вулиці Залівної. 29, там також буде плітка. До речі, сьогодні ми працюємо на Черепіна. Там залишилося ще закінчити два заїзди, десь по метрі по 50. Ну, от, але біля сонечка вже автострада є. Скільки вже коштів на це з міського бюджету? Ви знаєте, коштів, ну, я вам скажу, коштів немало. Але ви знаєте, що ми, коли прийшли, зразу тільки я став міським головою, і ми переглянули, ми змінили пріоритети фінансування. Ми зразу 10 мільйонів на тролейбуси. У нас 12 було, 10 додаємо, 22. І зараз ми хочемо отримати все ж таки 9 тролейбусів в цьому році. Як би нам сьогодні не заважали, я думаю, що нам вдасться це зробити. І також по дорогах, я вам хочу сказати, що один двір нам десь обходиться в півмільйона гривень. Плануємо зробити 22. 22 це чітко, це 22 це з вулицею Лермонтова. Бо пам'ятаєте, це коли до кінця року чи вже спрацювало наступне? Це до кінця року. Нам залишилося, я думаю, десь півтора місяці нормальної праці, поки не буде холодно, дощі, тому що взимку класти не будемо 100%. Може, плітку ми будемо продовжувати ще, як будуть холода. До морозів, да. Але асфальт ні. Бо робимо сьогодні на совісті, треба робити якісно. Також хочу сказати, що ми робимо не тільки внутріквартальні, бо також водії до мене звертаються і кажуть: Сам Миколаївич, а чого ви не робите автомобільні? То от моя відповідь на автомобільні дороги. 6 числа закриваємо повністю вулиця Бауна, буде готова на 100%. Можемо, як кажуть, ленточку перерізати там. Да? Вулиця Лінійна, я думаю, буде зроблена на 50%. Це те, що встигаємо. Проспект Білгородський, ну тільки назва от мені не подобається, так? Що Білгородський, краще був би якийсь там, да? Львівський, може. От. Це на вулиці Черепіна, інтернаціоналістів між ними. Також його будемо закінчувати. Інтернаціоналістів доробили до кінця чешки. А, до речі, порадувала дуже пішохідна доріжка навколо озера Чеха. І велосипедна. Це теж кошти бюджету чи це спонсорські? Ні, це бюджети. А нам сьогодні, я вам хочу, які спонсорські, якщо сьогодні немає у людей коштів, таких, які можна вкладати. Сьогодні дуже складна ситуація в країні, не тільки з державним бюджетом, з нашим місцевим бюджетом. Складна ситуація. Але в цій складній ситуації, коли йде війна, ми сьогодні знаходимо сили, засоби. І найголовніше – це можливості, кошти. Ми десь економимо, ми тільки не економимо. На чому? Да. Ну, я вам хочу сказати, ми в центрі міста був мільйон на те, щоб зробити від фасаду, від Садко фонтана до Романтики тротуар. Мільйон. Ми його зняли і пустили на два двори. Тротуар буде там чи пізніше? А там є тротуар.
там є нормальний тротуар, гарно заасфальтований. І, до речі, набагато краще, ніж на вулиці Ільгінській. Угу. От на Ільгінській треба зробити, хай там метрів 300, але от там треба зробити, бо там отак, і центр міста, Глава там. Це наступне, що треба... Так пішохідну доріжку дороблять навколо Чешки чи ні? Вона ще не до кінця завершена. Знаєте, я вчора там був, 3 метри ширина. Дуже гарно, що нема швів. Сьогодні я вчора не дійшов до краю. Мені було приємно, що я йшов, думаю, скільки ж вона буде, є. Ну так гарно, що до багато зробили. Да. Тобто до торгового центру майже до одну частину. Угу. Навколо, ну, з однієї сторони ми вже зробили. Хоча, я думаю, що десь років 10 показали про те, що треба зробити доріжку. Вже, мабуть, люди ніхто не вірив. Я вчора, коли йшов, так всі, ну, я йду, а ну, хто мене впізнає, то кажуть, дякую за те, що зробили. А скажіть, з тієї сторони буде? Я сказав так, буде, але я думаю, що трошки гуще. Ну, 3 метри на машинах, там ніде хто їздить на машинах. І там же є велодоріжка позначена, тому нормально. Там для пішохідів і для велосипедистів. Ну, кажуть, що на машинах вже їздять. Ми вже думали там поставити посередині якісь такі, щоб... Можливо. Олександр Миколаївич, ну все ж таки сьогодні ви вже торкнулися теми транспорту міського, да, і на початку. Зараз сказали про те, що додали коштів на те, щоб закупити нові тролейбуси. Повернемося, давайте, до теми сумських маршруток. Давно і довго говорили про це подорожчання. Сумчан навіть лякали деякими оголошеннями в транспорті, пам'ятаєте, в серпні було, що там з такого-то числа буде подорожчання. І, до речі, ціна стояла дуже різна. На сесії не проголосували за збільшення вартості. Де знайшли компроміс? Ну, всім цікаво, в чому компроміс і як далі буде все це існувати? Ну, знаєте, компроміс, в принципі, то тут який повинен бути компроміс? Задоволена громада. Так, і існуючий транспорт. І існуючий транспорт. Ось і весь компроміс. 3 гривні. Знаєте як? Там, до речі, на сесії писав Лисенко брехун. Лисенко перед виборами казав, що 3 гривні не буде. Лисенко голосував проти. І зараз Лисенко каже, що 3 гривні не буде. І я хочу всім сказати, що сьогодні вся громада їздить по 2 гривні, так? Як зберегти транспорт тоді? Перевізники кажуть, але, що це замало. Але ситуація економічно дуже складна. І тому так, вартість пального Лисенку там треба брати на себе відповідальність. І він хоче взяти відповідальність на себе економічно обґрунтовану, зі зменшеною рентабельністю і з поступками перевізників. Як вам такий компроміс? І сьогодні, до речі, перевізники, ви знаєте, будуть задоволені, транспорт буде збережений. Ви знаєте, транспорт буде збережений, перевізники будуть не дуже задоволені, м'яко сказати, але громада буде, отримає якісну послугу, безпечну послугу і обґрунтовану економічну з врахуванням складної ситуації в країні. Отака буде. Тобто на першому місці, я зрозуміла, громада. Але я вийду і скажу, шановні, перед виконкомом я скажу, шановні, отака ситуація в країні, отака ситуація в економіці, отака ситуація в перевізників, отака ситуація в громаді. Моя пропозиція отака, і я тоді буду нести відповідальність. За 3 гривні, я вважаю, відповідальність хай несе хтось інший. Олександр Миколаївич, ну, з транспортом зрозуміло, що ще під час передвиборчих перегонів ви не один раз піднімали питання компанії «Сума житло». Да, от були спірні питання, доволі такі складні. На сьогодні лід рушив, як з вашої, знаєте, точки зору? Я вам хочу сказати, що лід дуже товстий. Для того, щоб він зрушив з місця, нам треба закінчити фінансову перевірку цього підприємства. І сьогодні, до речі, знаєте, до фінінспекції, скільки ми не зверталися, тільки десь от місяць, вони вже майже місяць працюють. Зараз вже на виході ота фінансово-економічна ситуація підтверджена ними, яка існує на цьому підприємстві. Ми хочемо тільки сказати, що ми сьогодні змінюємо ставлення цього підприємства. Ми хочемо вивести його з кризи, але подальша його доля буде вирішуватися десь протягом 2 місяців, тому що мною вже підписано розпорядження про створення комісії по розвитку, реформуванню сфери житлово-комунального господарства в місті Суми. Це громадські організації, це економісти, це професори, це представники міської влади, разом сідають і розробляють нову схему роботи нашого житлово-комунального господарства. Тому що
Ідея непогана, втілювання дуже негативне. Я був у Миргороді, там таке ж суме житло, але там 42 тисячі населення, у нас майже 300, тому одне це підприємство, воно не встигає. Не може. І ми зробили сьогодні, прийняли рішення виконкому про те, щоб люди могли, якщо така ситуація, люди не задоволені з роботою суми житла, щоб вони мали змогу вийти з цього суми житла і отримати іншу послугу від іншого підприємства. Там, де захочуть. Які захочуть. Положення є, можна звертатися в відділ житлового господарства, житловий відділ нашої Сумської міської ради. Там нададуть інформацію, на сайті можна отримати і приймати рішення більшістю від громади всього будинку про те, чи залишатися в Суму житлі, чи йти в інше підприємство. Всіх закликаю не швидити в цьому питанні, тому що протягом десь, я думаю, протягом місяця будуть перші результати нашої роботи з цього питання. І ми вже скажемо про ті напрямки, які будуть про зміну роботи цього підприємства. Олександр Миколаївич, ви вже сьогодні говорили про те, що коли розглядали пріоритетність розподілу бюджетних коштів, поставили на початок списку медицину, освіту, дороги і так далі. Да? От зараз хочеться трошки про освіту. Днями розпочався новий навчальний рік, осінь, нібито ще до опалювального сезону далеко. Та наші містяни вже стурбовані, бо багато ходить розмов, чи готовий житловий фонд – це по-перше. По-друге, як діти там в школах, в садочках переживуть цю осінь, тому що говорять про тотальну економію, скажімо так, в рамках. До речі, на рівні області дуже багато говорять про альтернативні види опалення. Я так розумію, що в Сумах це зробити просто нереально. Тобто, як буде виглядати ситуація, чи є якісь напрацювання в цьому плані? Напрацювання такі, що і в цій галузі, в цій сфері мені особисто приходиться втручатися, тому що сьогодні допомагаю купляти пічне топливо, допомагаю в довозі до міста Суми вугілля. От, тому що ця ситуація, ви знаєте, там 5 вагонів з вугіллям у нас розбомбили в Дебальцево, і сьогодні в Константинівці, по-моєму, в Константинівці стоять 50 вагонів з вугіллям. І сьогодні я веду тісні перемовини з керівництвом «Сумитеплоенерго», тому що від них залежить сьогодні, як буде працювати наша опалювальна система, тому що комунікації майже готові. Комунікації ми готуємо, але постачальник від нього буде залежати, як він перейде з газу на вуголь. Якщо буде вуголь, у нас буде все добре. Я вам хочу сказати, що 95-99%, що у нас буде все добре. У нас не буде 16-17, у нас буде тепліше. Всі мережі будуть працювати, тепло в місті буде. І якщо хочете, мабуть, найголовніше завдання, щоб діти навчалися як потрібно. Сьогодні ми розглядаємо питання стосовно навчальної суботи. Щоб було не 5 днів, а 6 днів навчання. Щоб тоді влітку не доганяти. Так, це є таке. Але сьогодні всім кажу, нашим керівникам навчальних закладів, про те, щоб вони готували систему, контролювали, готували, тому що постачання ми будемо контролювати особисто. І я думаю, що і містянам хочу сказати, що в ваших будівлях буде тепло. По крайній мірі, те, що сьогодні ми робимо всі зусилля для цього, воно має дати той результат, щоб взимку було нормально в кожній сім'ї, в кожній оселі. Тепло і затишно. 2 вересня ми відзначили День визволення Сум. На вихідних святкуватимемо День міста, День народження міста. Чим порадуєте сумчан? Які нові відкриття, крім того, що вже про амбулаторію сказали, запланували на 2 вересня? Ой, не на 2, а на День міста. Ми плануємо закінчити багато доріг внутріквартальних і автомобільних. Хочемо, мешканці побачать, які це дороги. От. І також хочу сказати, що якщо з заходів, то заходи почнуться 10-й годині біля пам'ятника Харитоненка. Не буде великої пишноти, не буде фейерверків і салютів. От. Але так, я думаю, що якщо все буде нормально, нам вдасться, то буде виставка військової техніки на площі Незалежності. До нас звернулися військові і кажуть, до речі, ніхто ж не знає, як сьогодні проводиться оборона нашого міста. Ну, це не секретна інформація, але
Тобто будемо показувати, які ми сильні? Ми будемо показувати, як сьогодні, хто сьогодні забезпечує оборону міста Суми, оборону Сумської області, оборону Чернігівської області, які у нас стоять підрозділи сьогодні військові на території нашої області, як вони проводять навчання. Ми будемо, люди, які будуть підходити, ми будемо з ними спілкуватися, розказувати їм. Військові сказали, що це їх ініціатива. Вони запитали у керівництва міста, ми підтримуємо це. Я кажу, звісно, підтримуємо, тільки ми попереджаємо, що 6 числа, до речі, це буде трошки раніше, ще 5 числа. Якщо 5 числа з'явиться військова техніка, танки та БТРи та установки ГРАД на площі Незалежності в місті Суми, не лякайтеся, це наша техніка. До речі, вона після того, багато з цих машин підуть в зону АТО. Олександр Миколаївич, чого побажали б сумчанам в переддень дня народження нашого рідного міста? Я побажав би щастя, здоров'я, всього самого найкращого. Любити один одного, любити дітей, любити свою сім'ю. І миру, спокою, добробуту всім родинам міста Сум, Сумській області і всій Україні. Ну що ж, на сьогодні все. Ми дякуємо вам за відверту розмову. А нашим телеглядачам нагадаємо, що сьогодні гостем студії телеканалу АТВ був сумський міський голова Олександр Лисенко. Залишайтеся з нами, дивіться АТВ завжди актуально, тематично і вчасно. Все добре.